Січень 2026 року. Київ. Столиця з бюджетом 90 мільярдів гривень. Найбільшим серед усіх українських міст, у 22 рази більшим за Житомир і у 16 разів більшим за Хмельницький. Сидить без світла і тепла. Понад 2600 житлових будинків без опалення. 500 000 споживачів знеструмлені. Марк Кличко закликає містян виїжджати зі столиці. У той самий час Житомир із бюджетом 4 мільярди та Хмельницький із бюджетом 5,5 мільярдів живуть без критичних блекаутів. Там не зливають воду із систем опалення, там не лопаються труби і люди не мерзнуть у власних квартирах. У чому секрет? Невже в грошах? Але Житомир і Хмельницький не мають навіть 10-ї частини київського бюджету. Насправді, секрет у тому, що їхня місцева влада за останні роки системно готувалася до російських ударів. Вони будували когенераційні установки, встановлювали сонячні панелі, модернізували котельні та створювали розподілену енергомережу. Київ вже витрачав мільярди на благоустрій, пляжі та паркові зони. Сьогоднішнє відео не про бюджети. Воно про децентралізацію, стратегічне мислення і відповідальність місцевої влади в умовах війни. Ми розповімо, як можна було приготуватися до російських обстрілів енергетичних об'єктів України, які розпочалися у жовтні 2022 року, і забезпечити містян світлом і теплом. У цьому відео ми використали матеріали видання Тексти.org.ua, які провели докладне дослідження підготовки різних міст до російського знищення енергетики. Ви можете підтримати їх роботу пожертвами, посилання в описі під відео. Росія вже котрий рік методично руйнує українську енергетичну систему. 2024 рік став одним із найтемніших за весь час повномасштабної війни. Україна прожила без світла 1951 годину. Це майже чверть року у темряві. У липні електрика зникала на 582 години, 78% часу. Місяць перетворився на графік виживання. 2025 не приніс полегшення, лише коротку паузу перед новою хвилею ударів. Від жовтня до січня 26-го Росія десятками масованих атак системно вибивала енергетику. Цієї зими відключення в окремих регіонах тривали по 14-16 годин на добу. У найгірші дні люди сиділи без світла понад 20 годин. Квартири ставали холодильниками, воду носили відрами, їжу гріли на газових пальниках, свічках, буржуйках, у дворах, у під'їздах, у пунктах незламності. Світло і тепло стало цінністю на вагу із золотом або й більше. Це не сезон труднощів, це продумана стратегія і інструмент тиску ворога, коли він не може досягти успіхів на фронті. Далі цей енергетичний терор не зупиняється. І найгірше тут те, що це давно не новина. Не раптовий форс-мажор, не стихія, що прийшла зненацька. Після кожного блекауту ставало зрозуміло, що наступна атака на енергетику – лише питання часу. Чергова хвиля обстрілів почалася 9 січня. По Україні полетіли 36 ракет і 242 безпілотники. Зафіксовано влучання на 19 локаціях. Найбільше постраждали Київ, Київська область та Львів. По країні одразу почалися відключення електроенергії. За ці роки українці вже звикли до графіків відключень світла. Вони застосовувались по всій країні, але, як виявилось, неоднорідно. Ось як пояснювали різницю між регіонами Укренерго. Якщо область не перевищує рекомендований обсяг споживання, вимкнень немає. Якщо ж в області багато критичної інфраструктури і ліміти перевищуються, запроваджуються графіки знеструмлень. Звісно, на кількість світла впливали і російські удари, а також і підготовка до цих ударів. За це рівноцінно відповідали як місцева влада, так і уряд та президент, який формує кадрову політику та визначає загальнодержавні пріоритети. Ось у січні 2026-го виявилося, що столиця України із бюджетом більшим у десятки разів, ніж бюджети інших міст, підготувалась набагато гірше за інших.
Основними цілями ударів по Києву стали об'єкти критичної інфраструктури, зокрема тепло-електроцентралі та локальні котельні, що забезпечували життєдіяльність кількамільйонного міста. У результаті було зафіксовано серйозні влучання у декілька ТЕЦ, а також у 5 локальних котелень. Цього разу ворог змінив тактику. Замість класичних ударів по відкритих розподільчих пристроях, тобто трансформаторах, які легше замінити, Росія зосередилась на машинних залах та котельному обладнанні. Трансформатор – це обладнання, яке стоїть зовні, на відкритому майданчику. Його легко вразити, проте й легко замовити за кордоном і замінити за кілька місяців. Але машинний зал – це серце станції, де розташовані турбіни та генератори. Це величезні агрегати вагою в сотні тонн, які спеціально виготовлялися для конкретної станції ще в радянські часи. І якщо вони пошкоджені, відновлення може тривати місяці, а то й роки. Важливо, що столичне тепло та електропостачання організовані за принципом Великого кільця. Місто не має розгалубженої мережі локальних джерел тепла, а фактично тримається на кількох надпотужних вузлах, які через магістральні мережі живлять цілі райони. Одна ТЕЦ під номером 5 обслуговує південно-західну частину міста, ТЕЦ-6 – північно-східну. Між станціями розгорнута мережа труб із насосними станціями. Вся ця інфраструктура розрахована на стабільну роботу генеруючих потужностей, а не на аварійні режими. Але головне – це створює концентрацію генерації лише у кількох точках. За штатної роботи така система демонструє ефективність та відносну економічність. Але при аваріях або зупинці одного вузла без енергії залишаються сотні тисяч споживачів. У 2022-2024 роках київську енергосистему підтримували резерви, тимчасові ремонти та помірні зими. Але при температурі мінус 15, мінус 20 градусів за Цельсієм, як цієї зими, навіть 6, а то й 12 годинна зупинка ТЕЦ стає критичною. Без своєчасного зливу вода у трубах замерзає, а мережі масово розриваються. Щоб цього не сталося, комунальні підприємства зливають воду з опалювальних систем будинків. І навіть частковий запуск станцій не гарантує швидкого повернення тепла. Кожен будинок потребує окремих дій – заповнення системи, видалення повітря та ремонт розривів від перепадів тиску. Цей процес може зайняти декілька днів або навіть більше. До того ж, із 2023-2024 років частина вузлів, як мінімум ТЕЦ-6, функціонувала на тимчасових схемах, перемичках, аварійних врізках та обхідних рішеннях. Січневі удари вивели з ладу елементи, які вже і без цього ледве трималися. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. В результаті 9 січня у Києві без електропостачання залишилося 500 000 споживачів. 9 районів столиці прокинулись без опалення. Найбільше постраждав Лівий берег та Голосіївський, Солом'янський і Печерський райони. Один із енергетиків на ім'я Сергій, який працює над відновленням Київської ТЕЦ, поділився невтішними технічними деталями. На станції ситуація дуже погана. Один блок був розбитий, ми якраз збиралися його лагодити. Поки збиралися, розбили другий. Станція СЯК так видає на тепло і воду, але на світло – ні. Роботи тут на місяці вперед. Може, за місяць-другий якось запустять один блок, але інший – це до літа у кращому випадку. Кінець цитати. Але що означає ці місяці вперед? Справа в тому, що енергоблок – це складний комплекс, який включає котел, турбіну та генератор. Котел спалює газ і нагріває воду до пари. Пара під великим тиском крутить турбіну.
а турбіна через вал крутить генератор, який виробляє електроенергію. Якщо у цьому ланцюгу пошкоджена турбіна або генератор, їх не можна просто полагодити. Потрібно саме знайти заміну або виготовити нові деталі, що може займати багато часу. Проблем такого масштабу з опаленням та електрикою столиці не бачили з найскладніших часів першого року повномасштабного вторгнення. Але якщо тоді була надія на швидке відновлення, то зараз, у січні 26-го, судячи з риторики місцевої влади, ситуація набагато гірша. Після масованої атаки на енергетичну інфраструктуру Києва мер столиці Віталій Кличко закликав містян за можливості виїжджати за містом, туди, де є альтернативні джерела живлення. Заклики мера виїжджати зі столиці викликали логічне запитання. А що, власне, робила столична влада для підготовки до очікуваних атак? Адже війна йде уже 4-й рік. Російські удари по енергетиці були передбачуваними, особливо після досвіду 2022-2023 років. То що ж було зроблено, щоб підготуватись до них? Певні елементи підготовки почалися ще у 2022 році. Тоді в Києві діяла програма часткового відшкодування вартості генераторів та іншого обладнання для багатоповерхівок. Місто компенсувало 75% вартості, але не більше 80 тисяч гривень. Пізніше суму збільшили від 100 до 300 тисяч гривень залежно від поверховості будинку. За 2023 та 2024 роки киянам видали майже 90 мільйонів гривень. На ці кошти придбали більше 3000 одиниць обладнання – генератори, батареї, інвертори та сонячні електростанції. Здається, що це багато, але у Києві налічується понад 11 тисяч багатоквартирних будинків. Програмою ж скористалися від 340 до 700 багатоповерхівок. Це від 3 до 6% від загальної кількості. Чому так мало? Справа в тому, що програма була доступна лише ОСББ – житлово-будівельним кооперативам та управителям. Решта будинків залишилися поза увагою. Як пояснював Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, програма потрібна місту, але вона допоможе лише частково та невеликому відсотку багатоповерхівок. У грудні 2025 року, за офіційними даними КМДА, статус енергостійких мала лише 1000 будинків із 11 тисяч. Далі, у травні 2024 року, Київська міська рада ухвалила концепцію енергетичного відновлення. І йшлося про розбудову у столиці локальних джерел виробництва тепла та електроенергії, а також про ширше використання альтернативних джерел енергії. У листопаді 24-го у Києві навіть з'явилася перша когенераційна газопоршнева установка потужністю 1,5 МВт. Це фактично компактна міні-електростанція, яка одночасно виробляє електрику і тепло. Принцип її роботи наступний. Газ надходить на газопоршневий двигун, схожий на двигун великої вантажівки, тільки потужніший. Цей двигун крутить генератор, який виробляє електрику. А тепло, що виділяється при роботі двигуна від вихлопних газів та системи охолодження, не викидається в атмосферу, а використовується для опалення будинків або нагріву води. Когенераційні газопоршневі установки можна облаштувати поруч зі споживачами, навіть під землею, у спеціальних бункерах, щоб захистити від ударів. І вони здатні працювати автономно, незалежно від великої енергомережі. Але, і це ключове, встановили цю установку за допомогою USAID, тобто завдяки американській допомозі. Потім в Америці сталися зміни під назвою Трамп, і USAID згорнуло свої програми. Та потреба у таких установках нікуди не зникла. У 2024 році столичне комунальне підприємство «Київтеплоенерго» організувало тендер на закупівлю 15 комплексів нових когенераційних установок з загальною потужністю 60,5 МВт. Очікувана вартість тоді була більше $1 мільярд, а все обладнання планували поставити якраз до кінця 2025 року. Прогнозоване споживання українською столицею електроенергії становить трохи більше, ніж 1000 МВт. 60,5 МВт – це небагато, близько 6% від загальної потреби міста. Але якби ці установки вдалося під'єднати до лікарень, насосних станцій, водоканалу або ж котелень, то ситуація була б не така критична, як сьогодні.
У тендері перемогла словацька компанія. За умовами угоди Київ мав внести 30% передоплати, а решту 70% після повідомлень про готовність до відвантаження. Восени 25-го з'явилась інформація про те, що нібито до кінця року установки мали бути встановлені. Потім тиша, подальша доля установок невідома. Але головне те, що таких установок Київ міг би собі дозволити значно більше. Так, їх довго робити і важко встановлювати. Одна установка потужністю 1 МВт коштує приблизно 1 мільйон євро. Приблизно стільки ж треба на те, щоб її встановити. Та, схоже, у Києві навіть не було спроб підготувати енергоструктуру міста до цілком передбачуваних обстрілів. І міська влада не мала і не має навіть приблизного розуміння пріоритетності витрат у столиці. Якщо взяти, для прикладу, 2024 рік, то зі звітів про виконання бюджету міста Києва можна судити про суттєві залишки коштів на кінець року – майже 15 мільярдів гривень. Якби ці гроші вчасно спрямували на будівництво нової розподільчої генерації, когенераційних установок, сонячних панелей, систем накопичення енергії, то за 13 мільярдів гривень можна було закрити приблизно половину всіх потреб міста в електроенергії. Давайте порахуємо. Когенераційна установка 1 МВт коштує разом із встановленням близько 2 мільйонів євро, або приблизно 102,3 мільйони гривень за курсом на лютий 26-го. За 13 мільярдів гривень можна було встановити 127 установок по 1 МВт. Це 127 МВт сумарної потужності. Або будь-яку іншу комбінацію. Головне те, що це була б реальна розподілена генерація, яка працювала б зараз, коли ТЕЦ у ремонті. Також лише у жовтні 25-го року, на 4-му році війни, КМДА раптово усвідомила, що система водовідведення міста терміново потребує альтернативного живлення. Бортницька станція аерації – це єдина станція очищення стічних вод для Києва та десятка прилеглих населених пунктів Київської області. Вона найбільша в Україні, і без неї усі побутові та приміські стоки понад 5 мільйонів людей потрапили прямо в Дніпро. Без електроенергії станція не може очищати ці стічні води, а це загрожує екологічною катастрофою. Київрада екстрено перерозподілила 548 мільйонів гривень на закупівлю генераторів для Бортницької станції. Рішення приймалося безпосередньо під час сесії, без підготовленого проєкту, без експертизи та без підписів відповідальних осіб. Журналістка Леся Падалка тоді прокоментувала ситуацію так. Якщо десь і рятували каналізацію для 6 мільйонів людей на колінці, то це тільки у Києві. Міська влада мала 4 роки для планомірної підготовки критичної інфраструктури, але екстрено виділила півмільярда гривень лише восени 25-го року. А у січні 26-го, коли настала енергетична криза, уряд терміново запустив нову, важливу, але також запізнілу програму під назвою «Світлодім». Фактично, це державна допомога багатоквартирним будинкам у встановленні автономного електроживлення під час тривалих відключень. Програма стартувала 28 січня. Перший етап охопив Київ та Київську область. На реалізацію першого етапу виділили 800 мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету. Розмір допомоги становить від 100 до 300 тисяч гривень, залежно від поверховості будинку, кількості під'їздів та наявності власної котельні. Кошти можна витрачати на генератори, акумулятори, інвертори та сонячні панелі. Після схвалення заявки гроші надходять протягом 48 годин. Ініціатива важлива, але, як це часто буває, рішення було прийнято вже після масових відключень. До цього моменту влада про це не думала. І все б нічого, якби уся ця підготовка не відбувалась на фоні корупційних скандалів. Наприклад, у жовтні 2023 року між комунальним підприємством «Київтеплоенерго» та ТОВ «Екніс Інженірінг» було укладено договір на капітальний ремонт однієї із ТЕЦ на суму більше 451 мільйона гривень. Станом на грудень 2024 року компанія отримала зі столичного бюджету 371 мільйон гривень. Але правоохоронці вже встановили, що посадовці «Київтеплоенерго» організували схему завищення цін та обрали підрядника ще до проведення офіційного тендеру.
Нацполіція також виявила схему фіктивного працевлаштування людей, які фактично не з'являлися на роботі та не виконували посадові обов'язки. За даними слідства, одна із обвинувачених через цю схему отримувала зарплати за неіснуючих працівників на суму, як мінімум, 3,4 мільйона гривень. Окреме кримінальне провадження стосується закупівлі хімічних речовин для очищення води «Київтеплоенерго» та «Київводоканал». Правоохоронці встановили, що через фіктивні фінансові операції з підконтрольними компаніями фактична вартість договорів збільшилась удвічі. Судові експерти нарахували збитки на суму 78 мільйонів гривень. До цих дій були залучені заступники голови КМДА, які координували діяльність Департаменту житлово-комунальної інфраструктури. Але важливо зазначити, що не всі українські міста йшли тим самим шляхом. Поки Київ планував і укладав тендери, Житомир системно будував енергетичну незалежність. Заступник міського голови Житомира Сергій Кондратюк розповідає, що кілька років тому у місті взагалі не було генерації електроенергії. Місто повністю залежало від зовнішніх джерел, а саме від обласної енергомережі, яка, у свою чергу, отримувала електрику від великих електростанцій. Запроваджувати зміни почали із розробки стратегії міста. Ми вирішили для себе, що має бути екологічне, зелене і енергонезалежне місто, каже Кондратюк. Робота починалася поетапно. По-перше, влада поставила завдання зменшити споживання електроенергії в місті. У комунального підприємства «Міськсвітло» було 16 тисяч світлоточок із лампами розжарювання. Замість них поставили 18 тисяч, але світлодіодних. Таким чином, споживання електроенергії у Житомирі зменшилося на 50%. Наступним етапом стала робота зі зниження споживання водоканалом і теплокомуненерго. Завдяки кредиту від Світового банку місту вдалося замінити 10 кілометрів труб. У результаті уже зараз водоканал зменшив споживання електрики на 27%. Зменшуючи споживання на комунальних об'єктах, легше вписатися в ліміти, які встановлює Укренерго. А це, у свою чергу, впливає на кількість відключень для населення. До того ж, всі об'єкти водоканалу забезпечені генераторами. У разі блекауту їх вмикають. Паралельно з водоканалом працювали над реконструкцією Житомир-Теплокомуненерго. Гроші надав Європейський банк реконструкції та розвитку. Почали з модернізації котелень, були змінені усі насоси, які споживали багато електроенергії. Змінили частину теплових мереж, зменшивши діаметр труб. Зменшили кількість самих котелень. Свого часу їх було 60, сьогодні працює 49. Решта були виведені з ладу або перебувають на чергуванні, щоб в екстрених випадках можна було увімкнути і подавати теплову енергію. Завдяки договору зі Швейцарською конфедерацією у Житомирі також побудували першу ТЕЦ на Трійсці – біопаливі. Це дало змогу зменшити споживання природного газу і виробляти 1,1 МВт електроенергії. Завдяки будівництву ТЕЦ у Житомирі нарешті з'явилася власна електрогенерація. ТЕЦ на Трійсці – це котельня, яка спалює не газ, а подрібнену деревину. Поліський край багатий на ліси, тому тріски тут вистачає. Станція працює так само, як і звичайна ТЕЦ. Спалює паливо, нагріває воду до пари, пара крутить турбіну, а турбіна крутить генератор. Але замість імпортного газу використовується місцеве паливо. Важливо, що ціна на природний газ залежить від міжнародних ринків і може різко зростати. Саме тому стратегічною метою Житомира стало зменшення споживання імпортного газу. У місті вже працюють 3 котельні на Трійсці і запускають 4-ту. У планах за кредитні кошти побудувати ще одну ТЕЦ, яка вироблятиме 2 МВт електричної і майже 10 МВт теплової енергії. Ще 10 років тому Житомир споживав 100 мільйонів кубів газу. У результаті сьогодні, завдяки альтернативним джерелам енергії, споживання вдвічі менше – 48-49 мільйонів. За сприяння USAID Житомир також встановив 2 когенераційні установки. Зараз закінчують установку 3-ї, а згодом встановлять іще 3. Обладнання встановлюють на ТЕЦ, під'єднуючи до всіх мереж. Кондратюк запевняє, що собівартість електричної енергії, виробленої установкою, втричі менша, ніж тієї, яку отримує сьогодні Теплокомуненерго.
Оскільки котельні побудовані 50-60 років тому, щоб підключити газові когенераційні установки, доводиться модернізувати всю систему. Зокрема, щитову, щоб перемикання відбувалося не вручну, а автоматично. Самі установки надають партнери, але кошти на виконання робіт має виділити місцева влада. Наше завдання – знайти місце і виділити кошти на встановлення. В Україні є черга на газове обладнання і на електрокабелі. Це не просто поставили, увімкнули і пішли. Це підведення електричних та газових мереж, щитова з регуляторами, з лічильником газу, десь навіть підстанцію треба маленьку будувати. Усе залежить від потужності станції, пояснює посадовець. Встановити газові установки можна за 2-3 місяці. Залежить від потужності і наявності комплектуючих елементів. Ще у 2019 році уряд Словенії надав Житомиру грант на реконструкцію головної каналізаційної насосної станції. Директор Житомирводоканалу Роман Ілик каже, що під час реконструкції замінили всі насоси, трубопроводи, засувки, кабелі, частотні приводи і трансформатори. Каналізаційна насосна станція – це об'єкт, який перекачує стічні води із нижчих точок міста у вищі до очисних споруд. Вона працює цілодобово, тому споживає величезну кількість електроенергії. Якщо станція зупиниться, каналізація міста переповниться. Тому це критична інфраструктура, яка має бути забезпечена резервним живленням. Поруч зі станцією розмістили 800 сонячних панелей загальною потужністю 0,4 МВт. Роман Ілик пояснює, звідси струм іде на інвертор. Інвертор з'єднаний із мережею, яка живить насосне обладнання. І інвертор підмішує сонячну електроенергію до тієї електроенергії, яку ми беремо із мережі від обленерго. Усього на 12 об'єктах Житомирводоканалу будуть встановлені панелі загальною потужністю 2,6 МВт. Взимку вони вироблятимуть від 10 до 15% потужності, а от влітку зможуть повністю закривати потреби водоканалу в електроенергії. Можливо, щось із цього варто було зробити і в Києві. Сергій Кондратюк радить. Сьогодні багато можливостей. Головне, щоб був зв'язок між депутатським корпусом, працівниками комунальних підприємств та управлінцями. Якщо ці 3 кити разом, усе працюватиме. Коштів на усе у бюджеті не вистачає. Без кредитних коштів і грантів ми не зробили б того, що вже зробили. Треба розподіляти їх з розумом. Тобто Житомир не чекав, поки знайдуться якісь гроші в бюджеті. Натомість місто використало кредити, гранти та залучило приватний капітал. І головне, була чітка стратегія і розуміння, куди йти. Житомир не єдине місто, яке намагалося вирішувати енергетичні проблеми. 300-тисячному Хмельницькому, у якому сенсі пощастило. Це місто будувалося інакше, ніж Київ. У місті немає великих ТЕЦ, тому менша ймовірність опинитися у блекауті після російських атак. Натомість є щонайменше 70 котелень і сотні дрібних сучасних вузлів енергетики у різних районах. Котельні Хмельницького об'єднані між собою тепломережами та закільцовані. У разі виходу із ладу однієї підключається інша, є віддалені котельні, але вони з'єднуються з іншими об'єктами трубами меншого діаметра. Такі не можуть дати достатньо тепла в будинки, але підтримують температуру води у системі і убезпечують мережі від замерзання. На думку Василя Новачка, заступника міського голови, така система гнучкіша і зручніша. Але сказати, що вона не вразлива, на жаль, у 2026 році не можна. Ворог має ресурси залишити без тепла будь-кого. Котельні ці здебільшого газові. Є кілька таких, що працюють на дерев'яній трісці і пелетах, гранулах пресованої деревини чи сільськогосподарських відходів. Вони переважно забезпечують теплом медзаклади. Перша когенераційна газова установка з'явилась у Хмельницькому ще у 2003 році. Вона служить і досі. За ці роки установка відпрацювала десятки тисяч годин, пережила ремонти та модернізацію. Відпрацювавши сезон, вона стає на профілактичний ремонт. На початку повномасштабного вторгнення Хмельницький мав таких 13. Через 2 роки – 15, а сьогодні їх уже 25, і генерують вони 13 мегаватт.
Понад 20-річний досвід роботи з когенерацією і співпраця з міжнародними донорами дають змогу збільшувати кількість установок і монтувати їх у короткі терміни власними силами. Влітку 25-го хмельничани встановили 6 нових установок самі. Василь Новачок каже, що місто також обирає установки невеликої потужності. Великий об'єкт – зручна мішень для ворога. Він наводить приклад. Знайома мені компанія займалася монтажем досить потужної 5-мегаваттної когенераційної установки в одному з прифронтових міст. Майже рік її монтували і одразу після запуску туди прилетіло. В результаті у 2025 році когенераційні установки Хмельницького виробили 33,6 мільйонів кіловат електроенергії, половину із якої спрямували в загальну електромережу. Загалом на понад 100 мільйонів гривень. Заступник міського голови наголошує, що це не заробіток, це вартість проданої електроенергії. Якщо газ дорогий, а електроенергія дешева, то когенерація невигідна. Якщо ж газ дешевий, а електроенергія дорожча, тоді може йтися і про прибуток. Орієнтовна вартість кіловата виробленої електроенергії торік була 3,75 гривні, а продавали по 5,90. Тобто Хмельницьк теплокомуненерго заробляло більш як 2 гривні на кожному кіловаті. Але головне інше. Підприємство не купувало з ринку електроенергію по 13 гривень, а користувалося власною по 3,75. Відповідно, економили 9 гривень на кожному спожитому кіловаті. Із цих коштів виплачувалася зарплата працівникам та вкладалися у розвиток. Нині у Хмельницькому будують власні електричні кабельні мережі, що з'єднають когенераційні установки з іншими об'єктами критичної інфраструктури. Але кабельні мережі – це дорого. Попередній розрахунок показав, що на весь проєкт треба 150 мільйонів гривень. Міський бюджет не потягне такої суми. Доводиться шукати гроші в закордонних донорів та втілювати проєкт поетапно. Торік і позаторік кабелями з'єднали невеликі котельні. Цього року буде заживлена велика насосна станція. Частину робіт виконали у партнерстві з USAID, а частину власним коштом. Загалом у Хмельницькому зараз працює понад 15 сонячних електростанцій потужністю від 5 кВт до 550 кВт. Нерідко їх ставлять прямо на дахах. Взимку від панелей толку мало. А от влітку і навесні вони допомагають. Сонячна енергія може покрити 40% потреб медзакладу. Скопіювати досвід Хмельницького досить складно, адже кожне місто будувалося по-різному. У різних містах ця робота може зайняти різний час. Це точно не питання 1-2 років, і вона потребує коштів та фахівців. Але треба усвідомити, що розподілена генерація – це чи не єдиний рецепт успіху у протидії ворожому енергетичному геноциду. Крім Києва, існує ще одне місто непорозуміння – Ірпінь у Київській області в 9 кілометрах від столиці. У січні 23-го року Ірпінській громаді було передано газопоршнева електростанція Єнбаха австрійської компанії «Іньо». Проєкт тоді реалізували за участі народних депутатів, профільного комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг та за координації керівника комітету Андрія Геруса. Підконтрольні місцевому сірому кардиналу Володимиру Карплюку медіа активно розповідали про цей проєкт. Минуло 3 роки, і в січні 26-го ті ж медіа висвітлюють, як виконуюча обов'язки міського голови Ірпеня Анжела Макеєва, ставлениця Карплюка, розповідає про запуск цієї ж електростанції. Тобто йдеться не про новий об'єкт і не про новий проєкт, а про інфраструктуру, яка фізично існує та перебуває на балансі міста вже 3-й рік. Народний депутат Олександр Горобець протягом 23-го, 24-го та 25-го років направляв депутатські звернення до Ірпінської міської ради із вимогою надати інформацію про фактичну роботу цієї установки. Усі офіційні відповіді виконкому Ірпінської міської ради є однозначними. Установка не працювала у штатному режимі, електроенергія не вироблялась, окрім пуско-налагоджувальних робіт. У 2025-му – 0 годин роботи.
Об'єкт має резервний статус і не використовувався для постійного енергозабезпечення міста. Водночас сьогодні ми знову чуємо заяви про початок роботи, запуск та забезпечення теплом. Але жодного публічного звіту, жодних підтверджених даних вироботку електроенергії чи тепла, жодних документів про зміну режиму експлуатації громаді не надано. Називати це запуском об'єкт, який реалізований ще у 23-му році та офіційно не працював 3 роки, це не розвиток енергетики, а інформаційна маніпуляція. Як результат, місто по 17 годин без електроенергії, а місцева влада, яка під контролем партії «Нові обличчя» Володимира Карплюка, вводить людей в оману. У Києві у травні 24-го року на Оболонському острові містяни оглядали нещодавно насипаний піщаний пляж та нові спортивні майданчики. Тоді йшов 3-й рік повномасштабного вторгнення. Уже був гіркий досвід 22-го року, коли через влучання російських ракет українська столиця по кілька днів залишалася без електроенергії та мала перебої з водою. Було багато інформації про нарощення росіянами виробництва ракет. Експерти попереджали про нові масовані удари по енергетиці. Але київська влада дуже чітко демонструвала власні пріоритети. Місто витрачало ресурси на благоустрій, на паркові зони та пляжі. І коли настала криза, єдине, що Кличко зміг запропонувати киянам – виїжджати зі столиці. У результаті на початку цього року Київ із бюджетом 90 мільярдів сидить без світла і тепла, а Житомир та Хмельницький із 4 та 5 мільярдами цілком успішно функціонують. Хмельницький уже має 25 газопоршневих установок. Вони невеликі, по 1 мегаватту, але децентралізовані. Житомир вже поставив 800 сонячних панелей на водоканалі та зменшив електроспоживання на 27%. Місцева влада замінила старі лампи на LED та скоротила вдвічі споживання газу. Обидва міста займаються децентралізацією своєї енергетичної інфраструктури. А Київ усе ще покладається на 3 великі ТЕЦ. 1 атака і півміста без тепла. І різниця тут не у більшому бюджеті. Різниця в тому, що робить місцева влада. Війна показала, хто готувався, а хто говорив. Хто думав про людей, а хто думав про пляжі. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, які іще можуть бути рішення для подолання блекаутів, що варто взяти на озброєння мерам українських міст. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.